друже, і розмова. Будь-яка тема – не проблема. Тож, друзі, будь-яка тема – не проблема. І сьогодні з нами у студії вже сьогоднішня наша прекрасна експертка. Завітала до нас, друзі, сьогодні психологиня, хібукітерапевт, волонтерка і каскотерапевт Світлана Локоткова. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ну, перше питання, нам так приємно, що ви прямо у студії, знаєте, тут прям жива-жива гостя. А як проходить ваш ранок взагалі? І що ви можете ще, можливо, про себе розказати? Чим ви захоплюєтеся? Я також дуже рада вживу, бо насправді за часи карантину оці картинки в зумі з чорним екраном дуже перенаситили життя. Хочеться мати спілкування вживу, бачити емоції людей, бачити обличчя, знайомитися. Тому я також рада бачити вас в студії і слухачі. Привіт! Дякуємо. От сьогодні ще трішки говорили про каскотерапію з Олесею, але зі сторони таких трішечки, як мінімум, не експертів, і от хочемо запитати у вас, як у людини, яка є професіоналом у цьому, в чому взагалі унікальність каскотерапії як методу психокорекції? Унікальність в тому, що цей метод досить безпечний. Безпечний в плані того, що людина, яка стикається з каскотерапією, ми говоримо про людину в будь-якій віковій категорії. Та? 4+, я люблю говорити до 104. Стикаючись з каскою, є таке внутрішнє відчуття безпеки, бо підсвідомо ми розуміємо, що каска – це про те, жили довго і щасливо, все буде добре. Тобто тут така безпечна атмосфера, з якою можна працювати. Ну і знову ж таки, сам метод дозволяє розширювати. Та, і каскотерапія не залишається сухим словом і каскою, а може бути розширена і включена будь-яка творчість. Малювання, ліплення, аплікації, вистава. Тобто можна робити дуже багато цікавого, що дозволяє, власне, каскотерапія в своїй роботі. От ми, коли читали інформацію про каскотерапію, дуже цікаво, що є каскотерапія для дітей, так? Тобто це певне створення каски, повчання дитини. Є каскотерапія для дорослих. І можете трошки пояснити, от, що таке взагалі ця каскотерапія? Можливо, є різні види каскотерапії? Звичайно, є напрямки, та, за якими ми працюємо. Є комплексна каскотерапія, є каскотерапія в рамках арт-терапії, та, як один з напрямків роботи. Насправді, сказати, що різниця між каскотерапією з дорослими і з дітьми є. Є нюанси, які ми застосовуємо відповідно до того, як ми даємо інформацію 4-річній дитині і 14-річній дитині, є різниця, так? Але такої глобальної якоїсь різниці і виокремлення, що це дитяча каскотерапія, це доросла каскотерапія, казка – це є казка. Та й незалежно від віку ми можемо зануритися в її світ і за допомогою спілкування з казкою вирішити ті питання, які підняті, або навіть без запиту. Якщо казати про, от, ви кажете, основа вона завжди одна, про процес створення терапевтичної казки, як він взагалі відбувається? Ну, тут треба дивитися, хто створює. Та? Тобто ми можемо створювати казку самостійно для себе, вона буде нам казку терапевтичною. Може створювати для дитини дорослий, та, або педагог, або батьки. Може створювати разом з клієнтом психолог. Та? І от в залежності від того, яку взаємодію отримує клієнт, з ким, сам з собою, чи з психологом чи з рідними, буде відбуватися цей процес. Тобто це все індивідуально від випадку? Звичайно, індивідуально. Мені теж дуже цікаво, знаєте, дуже часто в психології використовують такий метод, коли клієнт приходить і говорить, там, я відчуваю себе там як людина самотня в лісі, ну, наприклад, умовно кажучи, це є вже робота з казкою? Тобто ви починаєте, ну, ніби як розвивати цей сюжет? Чи це все-таки робота з метафорою, а робота з казкою – це дещо інше? Ну, метафора в казці присутня, так? Ми йдемо за клієнтом, і в залежності від того, чи зайде цей метод,
ми можемо його використовувати. Та? Якщо це є доросла людина, ми можемо запропонувати, що я як психолог працюю з таким методом. Чи було б вам цікаво спробувати? Та? Можна навіть і не питати, а бачити, так як ви говорите, людина вже говорить метафорами, тобто вона близька до цього світу. І ймовірно, що їй добре зайде, і можна пробувати підводити до цієї роботи. Або, знову ж таки, використовуючи інші методи, наприклад, є дуже багато клієнтів, які вже з кимось займалися, які цікавилися психологією, там вивчали психологи, які методи використовують, та? І людина може прийти вже з баченням, що от я хочу, щоб ви зі мною попрацювали там метафоричними картами. Окей, добре, ми через метафоричні карти можемо і до казкотерапії дійти. Клас, насправді це, тобто це воно все разом, але просто дивитись, чи заходить людині взагалі саме цей можливість мислити метафорами, так? Тому що так, я так розумію, не у всіх є таке. Насправді, можливість зайти в казкотерапію, це не проблема, може бути власне, у людей певне якесь упередження, та, що я доросла людина, яка казка, казка – це для дітей, це не для мене. Насправді, доросла людина не буде виправдовуватися і шукати для себе підтвердження дорослості. Та, і з легкістю зайде в щось веселе, дитяче, гру, іграшку і спілкування з чимось. Та, тому тут може відкритися ще якісь питання, які можна попрацювати з психологом. А от якщо казати про дорослого, в якого, умовно кажучи, є якийсь певний страх, і він задає питання, якщо от я вже йду на це, буду працювати в цьому руслі, чи казка трішечки змінить цей страх в щось інше, можливо, якось його ослабить, чи вона здатна повністю мене звільнити від страху? Знаєте, казка – це інструмент. Та? І як ним користуватися буде клієнт, бо в роботі психолог тільки ведучий, та? Він підтримуючий. А все буде залежати від людини. Тому, якщо людина буде працювати і їй це буде вдаватися, то вона буде мати результат. Наперед сказати, чи вдасться, чи не вдасться, ну ми не екстрасенси, ми не можемо. Та? І все буде залежати від роботи. Тому, як в тому анекдоті, скільки треба психологів, щоб вкрутити одну жарівку. Рівно стільки, скільки треба, щоб жарівка, головне, захотіла вкручуватися. Тому, в залежності від індивідуальних особливостей, буде результат якийсь. Та? От стосовно особливостей створення казки, сьогодні говоримо в контексті страху. Чи є популярний запит казкотерапії, пов'язаний зі страхом саме? Як це взагалі працює? Тобто, як створюють казку для подолання страху людини, дитини, рідньої людини? Якщо є конкретика, та, є конкретний страх, який чітко візуалізований там, якимось предметом, який наводить жах та, при зустрічі або навіть при згадці, тоді створення казки вже базується на тому, що ми знаємо цей страх, тобто ми його бачимо, ми його визнаємо і наближаємося до нього в безпечний спосіб, в казці. Та? І наближається фактично герой казки і взаємодії зі страхом. А оповідач і слухач, ніби психолог і клієнт, або сам клієнт, він ніби збоку, він створювач цієї казки, він керує. Та? І ви пам'ятаєте, що казка закінчується добре. Та? В найстрашніший момент може з'явитися жива вода і оживити, може з'явитися якісь артефакти допомогти. Тобто в казці це безпечно, зустрітися зі своїм страхом очі в очі і повзаємодіяти з ним. Тобто ми не викидаємо його, ми не боремося, ми не заперечуємо, ми зустрічаємося і намагаємося повзаємодіяти з тим, що нас лякає. І чи дорослий, чи дитина, структура одна і та сама, та, зазирнути в цей світ там, де є мій страх. Якщо ж ми не знаємо, та, є певна якась тривожність, ми не можемо чітко виокремити, чого я боюсь, от всього. Та? Може бути такий запит. Тоді ми поступово заходимо власне, в простір казкотерапії і шукаємо, де є ті моменти, які підвищують стан страху внутрішньої тривожності. Дякую. А якщо казати, от, наприклад, конкретно про дітей, то чи важливо, щоб, умовно кажучи, дитина сама обрала собі героя?
чи дійсно це отак важливо, чи можна їй запропонувати когось там відомого з мультфільмів, які вона дивиться, і проявити ініціативу зі свого боку, чи це якраз має бути йти від дитини? Ну, завжди має бути відчуття, та йти за клієнтом. Якщо ми дійсно розуміємо, що в дитини є такий сильний якийсь герой, на якого вона спирається, та згадує там з мультфільма чи іграшка улюблена, та то можна спробувати створити казку про нього, та про цього героя, який вже є образом, який дитина для себе вибрала. Може бути створена казка про, наприклад, дівчинка така, як ти. А, тобто ми вже наділяємо героїню казки схожими рисами. Тими рисами, які є в дитини, тими особливостями, чим вона любить займатися. Можемо обирати та на більш до старших дітей, то це дівчинка-хлопчик. Коли дитина менша, ми можемо обирати тварин, та, бо казка в такому віці більше сприймається, коли є образи. Та, і шукаємо образ певної тварини, яка буде підходити, знову ж таки, під характеристики, які нам потрібні. Та і спробувати дати можливість дитини вибрати ім'я, а того героя, який буде в казці. Все дивимося по ситуації. Та є певні алгоритми, які психологи вивчають, які моменти треба зауважити. Та ну це вже такі глибші особливості роботи власне психологів. А в рекомендаціях для батьків є більш простіші моменти. Доступно схожим зробити героя, який буде взаємодіяти там з певними страхами в казці. От стосовно рекомендацій для батьків, дуже цікаво поговорити в контексті, ну, не самодопомоги, так, а, наприклад, от, якщо я зі своєю дитиною хочу, ну, трошки погратися з цією казкою, так, якось проговорити страх через казку, чи можу я це зробити самостійно своєю дитиною, чи це суто так от психологічний напрямок, тобто, можливо, у вас якісь поради батькам, як от взаємодіяти з дитиною і створювати разом казку для того, щоб дитині стало краще, легше. Угу. Можливо, книжки якісь є? В роботі з своїми клієнтами завжди є зустріч з батьками, і рекомендації, і домашні завдання. Та це не так, що привели дитину і виправте нам її. Тому батьки залучені в процес, і, звичайно, коли психолог з дитиною, ну, 30 хвилин на тиждень та зустрічається, потрібна допомога батьків. Та й батьки вдома мають робити свою роботу батьківську і спілкуватися з дитиною тим, що буде підсилювати корекційну роботу з психологом. І зазвичай я даю домашні завдання батькам перед сном створювати свою індивідуальну власну казку. Є багато казкотерапевтичних книжок, де можна почитати. Але я завжди наголошую на тому, що та казка, вона більше як інструмент для психологів, які знають казкотерапію і можуть подивитися на цю казку як приклад. Бо вона створена під конкретну дитину, під конкретну особистість була, і вона надрукована. Ваша дитина – це є ваша дитина. І найкращий варіант, коли ви створюєте самостійно. Та? Мамина казка, татова казка – це суперлікувальний ефект, ніж тьотіна з книжки. Дуже багато є таких сумнівів, батьки, та де я і казка, створити щось, це важко. Варто пробувати. І нехай це буде перша казка комом, нехай вона буде дуже така якась не відповідаючи певним стандартам, вона не має бути красивою. Там не має бути там дуже красивих речень з описом там дерев, ще якихось природних і якихось інших моментів. Вона має містити оцю суть, любов і підтримку. І в казці, власне, ця підтримка буде відчуватися, бо дорослий буде в казку вводити тих героїв, помічників, які будуть допомагати підсилювати героя, та, і давати йому силу. І це найважливіше, дитина, чуючи з уст батьків таку казку, буде розуміти, що мене батьки підтримують. Можливо, можна десь от почитати, як же ж створювати батькам, можливо, хтось сьогодні такий думає, ну от треба створити для дитини казку. Чи це якось інтуїтивно працює? Ну, дуже часто і інтуїтивно батьки знаходять певні моменти, хоча дуже багато і помилок роблять. Найкраще це консультуватися за спеціалістом, та? Бо
багато всього є і в інтернеті, і в рекламних там оголошеннях. Прийдіть до мене, і я вам напишу казку. Так, є і написання казок і за запитом, є і багато інформації, але все ж таки треба перевіряти джерела і науковість того, що написано. А якщо от казати про казки і шкоду від них? Тобто, де от ця межа від користі і вирішення проблеми, і втеча, тобто від реальності, просто як втримати цей баланс, і не те, щоб не отримати користь від казки, а можливо навіть собі нашкодити? Ну, я собі дуже важко можу уявити, як нашкодити. Ну, звичайно, можна нашкодити цим продуктом, який створений ворожими традиціями і з наративами, які нам не є близькими. Та? І дуже часто казка перегукується з мультиплікацією, та на основі казок створюють якісь мультфільми, і в більшості випадків діти більше зависають на телевізорах, інтернетах, на екранах, та? Ніж з книжкою в реальності. Хоча навіть і книжка друкована може містити свої якісь зміни. Перед тим, як дитина стикається з якимось твором, цей твір має пройти якусь експертну думку. Першим експертом є батьки. Батьки мають прочитати те, що дають дитині. Якщо вони запідозрять щось не так, це вже є сигнал не давати цю книжку. Бо інтуїція дуже часто без логічних пояснень може підказати. Якщо ж відверто батьки читають і там не сходиться щось з їхніми баченнями цього світу, з укладом, так, з певними моментами, які вони вкладають в дитину, однозначно тоді не треба цього робити. В більш старших дітей, звісно, можуть бути свої вподобання та і інтереси. І, як ви говорите, перехід в якийсь світ чи може бути небезпечним. Ну, будь-що, що забагато, це може бути небезпечно. Та? Якщо повністю якась діяльність заважає жити в реальності, їсти, спати, так, спілкуватися, тоді, звичайно, це шкода. Якщо є певне творче поєднання того світу, яким я цікавлюся, з реальністю, то прекрасно, нехай цей світ буде чимось творчим і моментом, де можна заховатися від дурдому цього світу. От питання, до речі, дуже суміжне. Є багато дітей, підлітків, навіть дорослих, які ховаються в певних франшизах, та там в певному вигаданому світі і так далі. От якщо казати з позиції казкотерапії, то, наприклад, якщо людина там, не знаю, фанат... яка перша франшиза в голову приходить? Не знаю, там фанат, уявимо, от у вас в голові зараз якийсь варіант є. Ви працюєте в казкотерапії з цими героями з цієї франшизи, чи все-таки з іншими, щоб вивести людину от з того всесвіту, в якому вона живе, в інший всесвіт? Як, ну, знову ж таки, дивлячись, яка вікова категорія. Ага. Та. Ну, якщо, наприклад, підлітки, от візьмемо, або молодь. Ну, так, підлітки і молодь мають свою структуру там, де цікаво, і більш старші люди, якщо не в темі, то їм буде дуже важко орієнтуватися. І якщо працювати з клієнтом, який має вподобання, а ти про нього не знаєш, ми не зможемо бути на рівному. Тоді треба приділити час і вивчити, що ж там за культура і яке там аніме, як їх називають, і з чим його їдять. Да, тоді ми можемо взаємодіяти на рівних і пропонувати якусь цікаву взаємодію, яка, знову ж таки, прислухаючись до підлітка, народиться від нього. Та? І якщо є, наприклад, дитина, яка запропонувала, а давайте ми старі ті нудні казки переробимо на сучасний лад. А давайте, а як ти можеш це зробити? А я дуже класно малюю аніме. Супер, малюй комікс по цій казці. Та? І дитина сама для себе обрала той шлях, який їй буде комфортний. А вже дорослий тільки допомагає на тому шляху з цим питанням, які там є актуальними. Дякуємо вам. От Світлана, у нас вже останнє питання, але не від нас, а від слухача, бачимо, написав нам в Ютубі. Питання наступне.
Яка, на вашу думку, причина виникнення не просто природного в певних ситуаціях страху, а справжніх неконтрольованих різних фобій у дітей чи навіть дорослих? Ну, фобії, страхи, та це різні речі. І, звичайно, просто зі страхом ми працюємо як з емоцією. А фобія – це вже більш глибинніша робота, та і шукати причини має спеціаліст, та їх може бути безліч. І ставити гіпотезу ми можемо тільки для себе, для того, щоб перевірити, яка з них підтвердиться, і далі працювати. З такими більш глибинними і складними причинами, що і як, варто звертатися до спеціаліста і не ставити собі там, а може це, а раптом, знаєте, дуже люблять в інтернеті спеціалісти, а в мене було, добре, це було у вас, а в іншої людини це інше. Це індивідуально. Так, тому все індивідуально. Дякуємо. Дякуємо вам, що прийшли до нас, завітали, дали відповіді на наші запитання, на питання наших слухачів. В нас в гостях, друзі, була психологиня Світлана Локоткова, з якою ми ось так от гарно поговорили. Дякуємо дуже, бажаємо гарного дня. І вам всім гарного дня. До побачення.